Цей гурт має суто українську назву, ну і репертуар, звичайно, такий же. Тож, вертеп. Сьогодні в нашій студії його засновник, це Тимофій Хом'як. Доброго дня. І не лише засновник, а ще і людина, яка грає, і співає, і пританцьовує. Посеред білого дня такий от. Тимофію, раді бачити тебе. Дякую за запрошення. Справді, завжди гарно виглядаєш у веселому настрої. Навзаєм, дякую. І ти знаєш, мабуть, сонечко таке сьогодні пробилось, не дарма. Пробилось щойно, так. Так, пригощайся. Будь ласка, фреш. Дякую. І розкажи, за зустріч. Так, за зустріч, будь ласка. Будьмо. Оп, будьмо. Дуже смачно. Тимофій, ти знаєш, от багато останнім часом доводиться слухати різних пісень, от українських. І насправді ось гурт «Вертеп», він такий трошки взяв на себе і політики, можливо, тих подій, які відбуваються останнім часом. Що останнього вдалося вам видати, що випустили, і чи пов'язане це з якимись переконаннями вашими? Ну, напевно, не останнього, а крайнього, я все ж таки сподіваюся в іншій творчості. Звичайно, звичайно, крайнього. Забубонні також, знаєш, майже як льотчик ас, знаєш. Я нічого поганого не мали на вас. Ми 8 березня святкували 20-річчя гурту великим концертом в рідному місті, хоча насправді зараз же насправді дуже мало концертів за цілий рік вдалося реалізувати, хоча задумок дуже багато. В роботі 2 альбоми. Один альбом на вірші сучасних українських поетів. Це у нас вже другий такий буде альбом на вірші тих, кого ми читаємо, тих, кого ми любимо, тих, кого ми вчимо на пам'ять. Але зовсім помінялися настрої в цьому альбомі. Тобто альбом, який ми випустили в 2009 році, називався «Віршоспіви», він був от про любов, про світ і от про все і ні про що водночас. Власне, поезія і такою може бути. То якщо ми говоримо про альбом, який зараз в роботі, більша частина його вже записана, то це гостросоціальні пісні. Там піднімаються багато питань від нашої війни до нашої війни всередині, в кожного свій окоп. І, власне, це питання мови, питання там якихось гендерних наших стосунків, питання того, що ніколи знову ми не повернемось до дружби з Росією і так далі. Хоча там є і перекладні композиції, наприклад, ми переклали Андрія Вадімовича Макаревича українською мовою, а дітки з гуртка «Веснянка» намалювали такий мальований кліп «Корова», такий мультик, де корова міняє свої крила, а крила можуть рости і у корови, дітям вже точно видніше вони це точно знають. Вони знають так. Так, і крила міняються з триколору на наші жовто-блакитні крила, от таким чином корова отримує волю. Ага, то стільки різних, завжди у вас завжди в гурті було багато ідей. Ну, а взагалі, в тебе, Тимофій, так взагалі, я не знаю, вони ідеї знароджуються якимось чином, десь переробляють. Вертеп, це ж театр, так, от ти кажеш, що у нас суто українська назва, так, у нас суто українська, але праслав'янська. Слово «вертеп», воно існує в усіх нормальних слов'янських мовах. Означає воно і печеру, і глинище, і будинок, сховище. Звичайно, театр, ляльковий театр. У нас це театр. І одна з тем театру вертепу, який показувався в середньовіччі у нас і пізніше трошки, це, крім того, що розважати, ще й повчати. Тобто один поверх вертепу цього лялькового, це була тема церковна, власне, і показувалася вона на Різдво, народження Ісуса і так далі. А один поверх, він побутовий, і в ньому якраз актори цього імпровізованого театру і говорили, розповідали про те, що відбувається що наразі. Справді. Так, тобто, що зараз з владою, що зараз з народом, що зараз з законами, що зараз з нашими якимись сусідами на кордонах. Ну, власне, ми продовжуємо щось подібне таке робити. З такими от піснями ми, я думаю, що познайомимося сьогодні. Дві такі, ну, взяли ми, тому що так часу у нас немає, щоб все показати, так? Але ось зараз ми послухаємо одну, першу, так? Перша, яка буде у нас. Я не знаю, яка буде. Але вона, так, але ми трошки про неї потім пізніше поговоримо. Добре. Після того, як вже послухаємо. Так, дивимося. Я знав священника, який був у полоні, шрам на скроні, збиті чорні долоні, телефонні розмови з донецькими
операми, трофейний Opel із польськими ніби номерами. І ось він мені говорив: браття, я думаю, що інститут Христової церкви поєднує нас, мабуть, подібно до цегли. Випалює нас у вогні, скріплює нас для ґрунтовки. Хоча це втрачає сенс уже під час артпідготовки. Нас навчила війна не говорити про втрати. Живими простіше, живих можна порятувати. Живих є те головне, щоб налягти в траншею. Здається, ви атеїсти, звететься душею. Питай мене про воскресіння. Я відповім, щоб воскреснути, потрібне везіння. Праведникам якраз і не щастить в основній їхній масі. Я люблю говорити про ворогів в минулому часі. Спитай мене про прощення, я маю що відповісти. Прощення передбачає, що частина мирян – атеїсти. Я принесу своїм ворогам на могили квіти. Кара Господня настигне усіх, вам атеїстом не зрозуміти. Я думаю, чи зрозуміють нас наші діти. Серце моє легке і обійми міцніші. Любові стане на всіх, хто хотів мене вбити. Я піду нагадаю, що їх чекає все вишні. Нас навчила війна не говорити про втрати. Живими простіше, живих можна порятувати. Живих є те головне, щоб не лягти в траншею. Здається, ви атеїсти, спадеться душею. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Христос воскрес! Досить давно. Ну ось ми тільки що подивилися, насправді багато всього такого, ємність є якась, так? І от після такого кліпу вже хочеться, мабуть, подумати. От посидіти просто, подумати кожному, що відбувається, як, і взагалі ось... Уже навіть думати... Все насправді досить давно вже зрозуміло. Вже треба діяти. І от саме ту фразу, яку я сказав на початку, що у кожного свій окоп, це якраз я цитую отця Дмитра Поворотнього. Це його слова, коли ми поїхали ще вперше з ним в липні місяці 2014 року напередок до наших хлопців підтримати бойовий дух і так далі. Приїхали в якихось таких червоних штанях, яскравих вишиванках і так далі. І було трохи так совісно ніби дивитися в очі хлопцям, добровольцям. І він тоді заспокоїв: спокійно, в кожного свій окоп. Кожен воює так, як вміє, так, як в нього краще це вдається. Це вже трошки згодом, а ми відіграли кілька сотень концертів на Донбасі. Я зрозумів його слова і зараз повсюду, де можу, повторюю. Це стосується і малого, і старого. Насправді це дуже важливі слова. Війна триває, і в цій, ця війна вона не може завершитися просто так, перестати стріляти, где-то сойтись посередині, як каже наш президент. Ми можемо в ній або перемогти, або програти. От я збираюся в цій війні виграти. Разом зі своєю родиною, разом зі своїми земляками і взагалі з усією нашою країною. Тимофію, ось гурт, у вас постійно якийсь різний склад. Я не можу зрозуміти, хто ж у вас соліст, хто виконує яку партію, як взагалі? Як... У нас дуже, це з самого початку, власне, було так, що у нас кілька вокалістів і кожен грає на кількох інструментах. І протягом цих 20 років, звичайно, склад змінювався більше...
ну точно більше 100 музикантів, така свій збірна Дніпра прийшла через наш колектив. Зараз вони на різних континентах живуть, а деякі з музикантів гурту, вони основного сьогоднішнього складу гурту, і вони зараз не мешкають в Україні. Так, наприклад, гітарист і автор половини наших пісень Олексій Бондаренко, він зараз десь в районі Анголи. Поїхав туди? Жити? Ні, працювати. Працювати? На жаль, працювати. Угу. А ще один наш побратим Микола Константинов, він священик, він в цьому кліпі також був в храмі там, стояв, це він автор музики, вірш був Сергія Жадана, так. А він зараз в Чехії. І ми працюємо і дистанційно, ну і коли вони повертаються, ми надолужуємо цей втрачений час. Збираєтесь, так? А вже не те, що збираємось, а не просто репетируємо. Репетирувати зараз можна навіть по скайпу, можна там по якихось онлайн-платформах. А ми надолужуємо той втрачений час, ми записуємо пісні і намагаємось їх, якщо це дає час наживо показувати людям, бо це найскладніше. Зараз я не знаю, який бізнес взагалі в світі потерпає найбільше від корони, ніж от наш, ну, так, зокрема, все музичний. Закрите, це закрите, всі платформи. І музикантів, і тих людей, які допомагають нам в цьому, звукорежисерів, техніків. Буквально там якісь півтора десятка концертів, там, може, два десятки ми зіграли за минулий рік. Це, ну, не те, що мало. Угу. Це складно економічно нам виживати, звичайно, і головне, що не дає повноцінного контакту з глядачем, бо, звичайно, зараз, слава Богу, є всі онлайн-платформи, де ти можеш свою творчість показувати і ніби її легше так популяризувати, доносити до слухача, але живого драйву, живого кайфу. Ну, віддача ж якась для музиканта, це найважливіше, звичайно. Найважливіше. Так. А якось ж на концертах можеш ти, а тобі взагалі це треба? Ти сам по собі такий активний дуже, так, і хочеш відчути ту віддачу. Для тебе це просто, мені здається, мега потрібно. Ну, я ж маю надію, що ми колись переможемо в якомусь 2221 році. Ну, Україна так, інші європейські країни, я так розумію, що швидше поборять, вже може до кінця цього року, а з нашою владою нам світиться, кажу, десь ще там не один десяток років, поки нас вакцинують, чи чим вакцинують, ну це не до мене питання, це вже. Ну так, ми політику сьгодні ж не будемо, так? Ми сьогодні спробуємо, про тебе, про твій гурт, про те, що ви робите. Хоча дуже важко стояти, бо осторонь політики, це ми... Все ж пов'язано. Так, звичайно, вже. Наше життя. Життя зараз таке, справді, важко музикантам виживати, але ж ви якимось чином... Так, ви якимось чином це робите, так? Щось записуєте? Це внутрішнє, розумієш, це внутрішнє не переконання, а таке відчуття, коли ти не можеш інакше. Тобто, здається, це Бібі Кінг сказав, хоча він, напевно, теж вже когось цитував старших музикантів, тобто ще музикантів початку 20-го століття, можливо, дідів-блюзменів афроамериканського походження. Ледь не сказав, зараз ж не дай Бог щось, ну, так, скажи так, ще, ти розумієш. Вони казали так, що якщо ти дуже хочеш грати, бери і грай. Якщо тобі не дають грати, плати свої гроші і грай. А якщо тобі ще й платять за те, що ти граєш, дякую. Ну все, вже тоді все вийшло. Так. Власне, так воно є. І, звичайно, записуємо. І я планую найближчі прем'єри до кінця цього місяця. І це буде такий діалог, одна з пісень буде, я не буду повністю розкривати всі карти, але одна пісня – це буде діалог батька і сина. Пісня називається «Війна не гра», коли батько знаходиться на передовій, а син, школяр, тут дзвонить батькові і запитує: «Тато, а війна – це гра?» І оце їхній діалог. В пісні буду я і мій середній син Георгій. Це такий от ніби телефонний діалог буде. Знаєш, от діти теж беруть участь, всі грають, всі співають. Всі грають, всі співають, але середній є повноправним учасником колективу з 5 років. Угу. В нього є свої композиції, які він виконує, одну з них він співає, якщо у нас вдається, це з... Знову ж таки, оцем Дмитром Капеланом Поворотнім, це пісня про коняку Любана, пісня Яворницького. Слухала, мені дуже сподобалось. Вони так жваво, а ти там взагалі підтанцьовуєш. Ну, що ж мені залишається, такі два солісти, то я тільки на підтанцьовці. Ну, ще є кілька, в найближчий час маю надію, що у нас вдасться реалізувати ці музичні проекти. І вони такі також гостросоціальні, і також політичні, бо, ну, от, ну, власне, так, як вміємо, так воюємо. Так, Тимофій, а от які ще, от до, ну, ти казав, там, до 2009 року якісь у вас були там про любов на відомі вірші, так? А чи щось власне ваше створювали ви? І хто з вас пише вірші, хто музику? А музика – це такий досить сильно спільний процес. І коли я кажу, що музика гурту «Вертеп», часто журналісти або
ну, там розміщуєш десь композицію на якійсь платформі, зараз електронні, і питають, хто автор музики. Я пишу, гурт «Вертеп» на кожному нашому альбомі, а їх 9 альбомів офіційних, і зараз ще 2 в роботі. Ми пишемо частіше за все, що музика або народна, або музика гурту «Вертеп». Кажуть, так не буває, музику пише хтось один. Кажу, так буває. У вас всі разом? Пишуть? Так часто буває. Ну, тобто, одна людина написала частину музики, інша додала щось, спільно почали грати, робити аранжування, і це вже спільна така праця. І коли у нас, от крайні 10 років, у нас музику і тексти пишуть близько 5 людей. Плюс до того ми беремо тексти наших друзів, сучасних поетів, плюс ми перекладаємо багато, і це другий альбом, який у нас в роботі, перекладаємо переклади. А ми це хто? А ми це, от двох я вам назвав, Олексій Бондаренко під Анголою, Микола Константинов в Чехії, так? Зараз у нас 3 роки як нова вокалістка Настя Сердюк, от їй 20 років всього. От гурту 20 років, і Насті 20 років, так. А де ви її взяли? Це... А от вона взялася, тобто у нас такого, ну, у нас не те, щоб кастинг був, але ми шукали нову вокалістку, і от вона знайшлась, не дивлячись на такий юний вік, коли вона з'явилася. Вона по духу була абсолютно наша і легко вписалася з своїми авторськими композиціями. Вона пише і тексти, і музику, і перекладає, як і багато з нас, Віктор Чорнокнижний. Перекладаємо з сербсько-хорватської, з французької, з грузинської, власне, з, ну, десь близько 20 мов у нас є також. Ну, це взагалі неймовірно. Україна, українець, це ж не той, в кого тато мама українець, той, в кого діти українці. Відповідно, у нас багато і мов, і культур намішано в цьому наше, ну, ну ми багатство, такі, власне. Так. А ми давай послухаємо зараз веселу пісню. Давай. Так. Ну, це вже буде, мабуть, вона. Мерам Абгері, Сузі, Розеця, Замба, Хрісфері. Du Milchis Gere, du Sediano, Maez Amgeri. Meram Amgeri, Svarda, du Super, Kaka, Chosperi. Abbasim Gere, du Damanapes, Hodames Geri. Chito, Rito, Chito, Margarito, da. Chito, Rito, Chito, Margarito, da. Chito, Rito, Chito, Margarito, da. Chito, grito, chito, margarito, da. Пісня лунає, небо в безсонній іріс долині. Щастя чи горе, пісня зі мною ясний день вмиє. Гріх не співати, рута й любисток, весь твіт у квіті. Пів і без слів, зігріти сонцем сяє, вирує. Пташка лебединкоя, пташка, пташка, пташка лебединкоя, пташка, пташка, пташка лебединкоя, пташка, пташка, пташка лебединкоя. Чемісем гера, амземам халхна, амзесам шоба. Росам Геріван, Шорідан Матбокс, Чемі Бавшвоба. Росам Геріван, мечем сломавал, себе розхедав. Даукіт хавав, душі шемоді, спару і сведа. Чіто Хвріто, чіто Маргаліто. Чіто Хвріто, чіто Маргаліто. До речі, Чіто Хвріто, одна з версій перекладу з грузинської, це не тільки те, що каже, відповідає Тофіку Мкрутчяну Кікабідзе в фільмі «Міно», там, де звучить прекрасна ця композиція, він каже, що таке Чіто Хвріто? Він каже, ну так, нічого, просто птічка невеличка. А ще Чіто Хвріто означає, якщо звертаєшся до жінки, до дівчини, то це значить
жити душа в душу. А якщо до чоловіка, до побратима, то бути пліч-опліч. Mm-hmm. От, власне, те, що й бажаю усім. Так, ти знаєш, Тимфію, ти розповів ту історію цікаву, тих дітей ми бачили в кліпі, то вони не випадково там. Ні, вони випадково там, так. Вони випадково там, але нічого випадкового в цьому житті не буває. Дітки просто прогулювались, це здається, з якоїсь новомосковської школи, вони йшли своїм вихователем, ми знімали у нас на набережні Січеславській наш кліп. І вихователі попросили, ви такі гарні, давайте, можна з вами сфотографуватися, щоб діти з вами стали? Кажу, можна, але умова одна, ви вивчите рефрен цієї композиції. Вони з нами стали, заспівали, війшли в історію, а і отримали гарні знімки. Клас. Чи завжди наживо? Чи бувають різні випадки? Не як буває, співаєте? Ніяк, ну ми не вміємо. Тільки наживо? Ну, звичайно. Ну що, це ось так, просто. Тимофій Хом'як, дякую. Ось такий засновник гурту «Вертеп». Дуже раді були сьогодні бачити тебе. Навзаєм, гукайте взагалі, ще. Ну так, настрій підняв. Поспіваємо. Справді. Так, ми зустрінемось з вами вже завтра о 13:30. На все добре. Дивіться телеканал «Відкритий».